8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області. В студії працює Ольга Бережна. Мої вітання. Від ранку 29 січня НАБУ проводить обшуки у філіях адміністрації морських портів України. Під прицілом опинилась і Миколаївщина. Таку інформацію підтвердили в прес-службі Національного антикорупційного бюро України. У приймальні Миколаївської АМПУ від коментарів поки що утримуються. Мы подтвердили, что в Николаевской, Киевской и Одесских областях Я не могу вам ничего сказать по поводу такой информации. Ані керівник підприємства Олег Проточенко, ані прес-секретар на зв'язок не виходять. Виїзд знімальної групи на місце також результатів не дав. Ну ніхто не заходив, да? НАБУ не приїжджало? Втім, в НАБУ інформацію про обшуки підтвердили. Вони відбуваються у трьох областях України – на Одещині, Київщині та Миколаївщині. Слідчі дії проводяться в рамках розслідування, пов'язаного із ймовірними фактами зловживань при закупівлі послуг снопоглиблення у Бердянському та Маріупольському морських портах у 2015 та 2016 роках. У НАБУ також повідомили, що до Одеси вирушили 70 співробітників. Там вже затримано 10 осіб. Про це під час прес-конференції повідомив голова антикорупційного бюро Артем Ситник. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 30 січня, день спеціаліста військово-соціального управління Збройних сил України. Саме вони реалізують завдання з організації гуманітарного та соціального забезпечення діяльності ЗСУ, відповідають за організацію виховної роботи та планування морально-психологічного забезпечення. Особливого значення ця професія набуває останні 3,5 роки – від початку бойових дій на Сході. Про фахівців, які забезпечують соціально-психологічний та виховний супровід – в українській армії наші журналісти готують відеосюжет, і ви його побачите у наступних випусках ТНМ. Миколаївські школярі познайомилися з професійним боксером Віталієм Волковим. Зустріч відбулася у рамках проєкту «Нова генерація лідерів». Організували захід співробітники обласної бібліотеки для юнацтва. Віталій Волков – майстер спорту міжнародного класу з боксу. У спорті вже 25 років. Чоловік – чемпіон України серед військовослужбовців та призер Кубку світу 2007 року. На меті має популяризувати здоровий спосіб життя серед молоді. Можна бути не суперчемпіоном, не суперспортсменом, але вести здоровий образ життя, прежде всего, це необхідно. Це наше здоров'я, це наше покоління, яке має розвиватися і жити правильно. На зустріч з професійним боксером запросили учнів загальноосвітньої школи номер 37. Серед них 14-річний Кирило Безручко. Хлопець займається спортом вже 5 років. Щоправда, вибрав для себе футбол. До досвідченого спортсмена Віталія Волкова підготував кілька запитань. Я хочу знати, як він того досяг, чим йому подобалося від боксу, ні інші види спорту. Захоплюються спортом і дівчата. Вікторія Колесникова нещодавно почала грати у баскетбол. Ще не вспіла на ніякі соревновання їздити. На баскетбол тільки недавно поступила, і ми тільки готуємося, тренуємося. Я повинна дуже багато зусиль додати, щоб поступити вже в команду. Сам Віталій Волков зазначає, досягти успіхів може кожний. Головне – бути наполегливим та докладати зусилля. Спорт – це, в першу чергу, дисципліна, це хороший круг спілкування і це здоров'я, прежде всього. Проєкт «Нова генерація лідерів» триває вже другий рік. Створений з метою познайомити нашу молодь, наших юнаків, наших читачів з активною, скажімо так, з активною молоддю, яка вже чогось досягла в цьому, скажімо так, житті, яка вже прославляє наше місто на теренах України всієї. Ось, щоб вони розповіли, як можна себе реалізувати не тільки професійно, а якось творчо, інтелектуально. Наступного разу співробітники бібліотеки планують познайомити молодь зі спортсменкою та художницею Оленою Демідовою. Зустріч запланована на кінець лютого. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.